Сет 1 представляє. Ніна Кронігер. Йорк Шутауф. Мартін Штюрк. Кароліна Теска. Ця жінка моя мати. І як можна помітити, її зараз ледь не вбили. Та Олена Уліх. Усе почалося цілком невинно. Мав бути хороший спокійний відпочинок на півдні Франції. Нас було троє. Мама, моя божевільна сестра Фредеріка і я. Насправді, нам дуже пощастило. Дурниця. Такий літак практично не падає. За статистикою, автомобіль у 1000 разів небезпечніший. Ти геть наївна, статистикою маніпулюють авіакомпанії. Звідки ти це все знаєш, Моріц? Діти, не сперечайтеся, попереду в нас 4 прекрасних тижні. Я по-справжньому розслаблюсь. Жодного стресу, проблем і передусім... жодних цигарок. На цей момент я мав би відчути дзвін тривоги. Стрес і суєта були практично другим маминим прізвищем. І якщо рівень нікотину різко падав, це могло бути небезпечно. Бонжур. Але якби я знав, що вона ще запланувала дієту на 600 калорій, краще б я вдома залишився. Курите? Ні, дякую, покинула. Перше, мамин хороший план ледь не зірвався через водія таксі. Я і вам не раджу. Кисло-солодкі. Композитори Курт Крес та Кріс Веллер. Автор сценарію Віпке Ясперсен. Оператор Даніель Капелькам. 14 франків. Дякую. Ось ваш готель. Режисер Золтан Спіранделлі. Стоп, люди. Я що, маю нести все це сама? Кожен бере свої речі. Хто відкриватиме? Я. Ось, апартаменти 263. 261. Тут так смачно пахне смаженим. Тут смердить. У нас сьогодні щось на грилі? Я не знаю, чи це саме гриль. 262, без мене, це небезпечні токсини. 263. 263. Гадаю, тут уже хтось підсмажився. О, ні. Насправді, нам дуже пощастило. Пощастило? Мабуть, у тебе сонячний удар. Фредеріко, уяви, якби ми поїхали у відпустку на день раніше. Пожежний загін зараз збирав би наші обвуглені рештки. Стоматологу довелося б робити ідентифікацію тіл. Уяви собі таку картинку, сестричко. Тоді би з тебе сміялися, що ти не носиш брекети. Точно, тоді б я дуже розлютився. Дурниці, ти б тоді вже був мертвим, розумнику. От бачиш, немає лиха без добра, розумнице. Мамо, я вже не можу, це далеко. Будь ласка, припини скиглити. Я теж уявляла свою відпустку інакше. Я вб'ю цього маклера. Ідіот! Я з тобою судитимуся.
морозиво. Гаразд. Тоді трохи посидьте тут і поїжте морозиво, а я зараз повернуся. Там же желатин. Моріц, будь ласка. Вітаю. Бонжур, мадам. Бонжур, мадам. Ви говорите німецькою? Трохи, але шеф володіє досконало. Бонжур, мадемуазель. Чим можу я вам допомогти? Сподіваюсь, що допоможете, месьє. Я приїхала сюди зі своїми дітьми, що я бачу. Апартаментів немає, вони згоріли. Дуже весело. Чого ви усміхаєтеся? Но. Тоді слухай, дурнувата посмішко, я не жартую. Ой. Ти вже врятувався від неминучої авіакатастрофи і вижив у пожежі. Такий щасливчик просто не може померти від морозива. Це типова Фредеріка. Важливі питання людського порятунку її не хвилювали. Але вона щоразу у перший день відпустки закохувалася в якусь мавпу. Ванільний шоколад. У ньому є желатин? Желатин! Ви розумієте мене? Желатин? Морозиво, так? Та ні, ГМО, коров'ячий сказ, му! Так, коров'ячий сказ, ГМО, му! Му! Фредеріко, допоможи мені! Хлопче, не сором мене! Дайте мені просто шматок яблучного штруделю. Гаразд. Місце у кемпінгу? Ви щойно сказали кемпінг? Кемпінг де Марсель. Які проблеми? Красиве місце з сосновим лісом і просто на березі моря. Ви бачите, що це? Угода на апартаменти. Три кімнати з балконом і телевізором. Оплачений заздалегідь. І найменше, що я очікую від вас зараз, це квартира з трьома кімнатами, балконом і телевізором. Це форс. Якщо ви мені зараз скажете, що це просто форс-мажор, то я маю вас розчарувати. Ви мали достатньо часу, щоб повідомити мене про це по телефону. Марсель, називайте мене просто Марсель. Оскільки ви не попередили про цей випадок, то маєте запропонувати подібні місця проживання. Інакше я, знаєте? Мадемуазель, у нас пік сезону. Інакше я подам до суду за витрати і моральну шкоду. Ви говорите як адвокат. Я юрист, і у вас немає ані найменших шансів. Отже, перш ніж подавати на мене до жандармерії, дайте мені все обміркувати. Гаразд. Таким чином, всі місця зайняті, але вуаля. Вам дуже пощастило. Вуаля! Це моє авто. Ексклюзивне сидіння. Натуральна козяча шкіра. Ось побачите, цей будинок підійде вам. Вищий клас. Це те, що зовні. Але без проблем. У гаражі мопед, і не просто мопед, а веспа. Витрати на пальне, звісно, за ваш кошт. Зрештою, ми ж орендували квартиру у місті. Без проблем. Ваша мати – хороший адвокат. Яка спеціалізація? Розлучення. А мсьє? Він не міг поїхати з вами? Ні. Тому що вони розлучені. Вуаля! Ось ми тут. Сподіваюся, ви не почуватиметеся самотньо в цьому великому будинку. Не хвилюйтесь. Мамо, у них навіть є басейн.
Справді? З рятувальним колом. Це ключ від веспи і скутера поруч. Але будьте обережні. Добре, мамо, супер. Тут у нас ще більше простору, ніж удома. Можна мені в сад? Звичайно. А тут змії є? Ні. У хлопчика очі геть як ваші. Прекрасні очі. Глибокі, як гірське озеро. Чи можу я запросити вас на вечерю? Я знаю милий ресторан. Дякую, але я вже купила. Тоді, може, завтра? Ви маєте знати, я розлучився, як і ви. Але на відміну від вас, я повністю задоволена своїм становищем. Дуже шкода. Якщо чогось не вистачатиме, ви знаєте, де мене знайти. Au revoir! Що це таке? Подумай про це. Вона має дві ноги і два крила. Але ти знаєш, що я не їм м'яса. Ну, я думала, що птицю. Там може бути що завгодно, наприклад, гормони. Я не хочу великі груди. Тоді віддай для Фредеріки. І що це означає? Це нічого не означає. Моріц, візьми хоча б шматок хліба, перш ніж іти спати. Я страшенно втомилася. Але не забувайте правильно закрити усі вікна і двері. Так, так. Те, як сказала мама «так-так», мені було зрозуміло, що усіх заходів безпеки мені доведеться вживати самотужки. Така величезна вілла з гаражем і басейном, немов магніт для злодіїв і грабіжників. Тож я вирішив захиститися від лихого випадку, тому що з засобами захисту в домі було кепсько. Моріц, що ти робиш? Я тільки зробив собі бутерброд. Але тоді після цього почисть зуби. Чистити зуби і правильно харчуватися – мамині улюблені теми. Але давайте подивимося, чи може заховатися вбивця під моїм ліжком, щоб цього не сталося. Це зовсім нелегко, коли ти маленький хлопчик. Несеш відповідальність за безпеку всієї родини. Мамо! Погасло світло! Перебій в мережі. Я вже подумав, що раптом осліп. Що це було? Що це було? Не знаю. Моріц, ти знаєш.